Привіт! Я Наталія Сіліна, лікар-гінеколог, експертка сексуального та репродуктивного здоров'я жінок. Крім того, я мама троїх дітей. На одному з батьківських зборів моєї старшої доньки я намагалася підняти питання перегляду хлопцями порнографічних фільмів на перервах в школі. На що я отримала відповідь мами однієї з дівчат-однокласниць моєї старшої доньки про те, що тут такого дивного? Усі хлопці дивляться порно. Це ж, в принципі, непоганий спосіб дізнатися про секс. Звісно, мене як лікаря така позиція жінки та матері здивувала. Бо я як лікар та фахівець з сексуальної освіти знаю, наскільки негативно впливає регулярний перегляд порнографії на мозок як дівчаток, так і хлопців. Звісно, більшість чоловіків та хлопців-підлітків в реальному житті не мають таких розмірів пенісу, як актори в порнографічних фільмах, які в більшості випадків цього досягли за допомогою пластичної хірургії. І тому у хлопців формується неправильне сприйняття свого тіла, і це негативно впливає на психіку і підвищує ризик підліткової депресії. Наступний негативний результат перегляду таких фільмів є формування хибного уявлення у хлопця, що приносить задоволення сексуальній партнерці. Зазвичай в даній категорії фільмів чоловіки мають домінуючу роль, а жінки представлені принизливо. Дослідження Кембриджського університету виявило залежність від перегляду порнофільмів на рівні з алкогольною та наркотичною залежністю. Порноактори не використовують презервативи, тому і в реальному житті у хлопця не формується необхідність обов'язкового використання презерватива під час кожного статевого акту. А це високий ризик отримання інфекцій, які передаються статевим шляхом. І хочу нагадати, що в Україні існує епідемія ВІЛ, і якраз правильне використання презерватива під час кожного статевого акта профілактує розповсюдження даного захворювання серед підлітків. Сексологи в цьому світі відмічають зростання еректильної дисфункції та порушення процесів еякуляції внаслідок систематичного перегляду порнографічних фільмів. Враховуючи всі ці факти, важливо проговорити все це зі своїм хлопцем-підлітком, тому що по великому рахунку зробити так, щоб хлопці ніколи і дівчата не стикалися з переглядом цієї категорії фільмів, треба бути чесними, мабуть, неможливо. А от проговорити, що порушується уявлення про своє тіло, формується підґрунтя для депресії в підлітковому віці із-за невідповідності багатьох фактів, які представлені в порнографії та між тими, що є в реальному житті, дуже важливо. У віці 8-9 років батькам необхідно проговорити з хлопцем не тільки про фільми для дорослих, а також дуже важливо розповісти про такий аспект дорослішання, як полюції. Дуже добре розповісти про формування сперматозоїдів яєчків, а також привести приклад формування яйцеклітини та процесів менструації у дівчат. Тому що ці два процеси йдуть паралельно, і якщо хлопець знає, що з ним може вночі відбуватися, і знає, що відбувається у його однокласниці, то він сприймає всю цю ситуацію дорослішання більш фізіологічно і ніколи не буде сміятися ні з себе, ні зі свого однокласника, а також не буде кепкувати зі своєї однокласниці. Також батькам треба розуміти, що мати сексуальні фантазії у хлопця-підлітка теж є нормальним, і як тільки стартував процес сперматогенезу, його вже неможливо зупинити, і мати фізіологічні нічні полюції – повна норма. І якщо цього не відбувається у віці 11-12 років, це вже привід відвести хлопця до лікаря-ендокринолога. Таким чином, вік 8-10 років – це вік, коли батьки ще не втратили свого авторитету, і їхній хлопець їх почує, і це прекрасний час для того, щоб розповісти і про фізіологічні зміни, які відбуваються в процесі дорослішання, як самим хлопцям, так і з його однолітками-однокласницями, а також про існування категорії фільмів для дорослих. Шановні батьки, тільки від нас з вами залежить, чи виростуть наші діти –
психічно здоровими, психічно зрілими, чи зможуть вони сформувати гармонійні пари, чи будуть вони мати повагу як до себе, так один до одного. Тому дуже важливо у віці 8-9 років проговорити про існування фільмів категорії для дорослих та проговорити всі аспекти статевого дорослішання вашої дитини.